Славянщины и Тарасян, які не зважаючи на домашні справи, вихідний день та несприятливу погоду, прийшли на народне віче. Дорогі українці, тиждень, що минає, був багатий на події. У Бенгії сталися правові вибухи. Суд Росії виніс ганебний вирок на дії Савченка. У Києві поховали Георгія Дрангадзе. На фронті є у нас загиблі і багато поранених. Вашу увагу приділити терактам у Брюсселі. Наслідок двох вибухів у міжнародному аеропорту Брюсселя та столичному метро загинули за офіційними даними щонайменше 34 людини і 36 поранених. Ми співчуваємо нашим бельгійським друзям. Друзі, прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих у Брюсселі. Особисто для мене не було якоїсь несподіванкою, коли я почула про те, що остаточно вже винесено було вирок Надії Савченко, патріотці України, воїну України, яка наразі знаходиться на території Російської Федерації і судиться в судилищі, тому що судом це не можна назвати, та цієї ж країни. У той момент я знаходилась на одному із заходів, які проходили тут на території Слов'янської, і по винесенню цього вироку написала пост у соціальних мережах, тому що навіть якщо воно не було для мене несподіванка, все одно таки вдалося в знаки. 22 довгих роки. Роки, якими імперський режим сподівається вижити із надії і сердець мільйонів, сподівання на вільне та щасливе майбутнє нашої України. Вийшло так, що протягом багатьох століть двоголовий кат своїми ж руками виховував у нас сильний, незламний дух. Чи важко діяти тут, збиваючи ноги в кров, ідучи дорогою боротьби за право називатися тими, ким ми були народжені? Дійсно важко. Але в тому наше найвище призначення і в тому наша найвища ціль, щоб боротися за те, щоб називатися тим, хто ми є. Ми маємо розуміти, що трикольорова нежить буде робити все, щоб вчергово вдарити по свободолюбивому народові. Але це не зупинить нашої святої справи. Не так давно, на днях, пройшли переговори держсекретаря США Джона Керрі та президента Російської Федерації щодо подальшої долі Надії. За словами Новікова, її адвоката, переговори, що стосуються Савченко, пройшли успішно. На переговорах була озвучена остаточна дата, коли буде визначено спосіб, яким повернеться льотчиця на свою батьківщину. Проте це не означає, що протягом двох тижнів вона зможе потрапити в Україну. За ці два тижні буде лише винесено рішення про остаточну дату, про остаточний період, коли буде ухвалення цього даного рішення. Тож, задля того, щоб наша Україна в подальшому була процвітаючою, для того, щоб вона була сильною, для того, щоб ми здобули таку незалежність, нехай це буде не в цьому десятиріччі, нехай хоча б мої діти, мого покоління будуть жити у вільній Україні, в тій Україні, про яку ми з вами мріємо, і за яку нам доводиться боротися наразі, будемо тримати міцніші наші ряди і вищі голови. Слава нація! Смерть гральним автоматом. І що з цього вийшло, розкаже наш побратим. Я хочу до слова запросити голову громадської організації «Слов'янська Січ» Василя Хуменко. Слава Україні! Героям слава! Я буду спробувати свій мікрофон. Что можно сказать по автоматам? Спасибо всем. Спасибо всем, кто принимал участие. Если бы не вы, автоматы были бы до сих пор.
Первоначально мы обратились к исполкому, которые сказали: ребята, все законно, все законно. Ну, посмотрите, это национальная лотерея, что мы сможем сделать? Все по закону, мы не имеем права запрещать предпринимателям работать. Потом в милицию пришли, они говорят: ребята, все законно. Ну, вы уже в полицию. Идите в исполком, только может исполком своим властью, не хотим просто и все. А мы не можем, говорит исполком, но зато могут люди. 1500 подписей хватило для того, чтобы мы закрыли. Не пойму, что за звук. Нормально. Вот, может быть, конечно, не навсегда, но это все от нас зависит. И хотелось бы обратиться ко всем, кто сейчас слышит нас. Если вы где-то вдруг увидите или услышите, что есть игровые автоматы, каждое воскресенье в 15:00 я здесь, пока не умру, на этой площади. И, пожалуйста, приходите и говорите о том, что где-то что-то открылось, и нам непонятно, почему там по звонку открываются двери, потихоньку запускают людей, и мы будем всегда приходить и закрывать. Потому как это чья-то беда, чья-то горе, а мы понимаем, что оно чужим не может быть, потому что мы живем в одном городе, и рано или поздно это коснется каждого из нас. И вы должны понимать, что если даже у вас нет детей, или ваши дети очень хорошо воспитались сами по себе вдруг, и они не играют в игровые автоматы, и они не пьют водку, и они не курят, и они ходят по городу после 9 часов, слушают красивую музыку, но выходит какой-то наркоман, алкоголик, который проигрался в автоматы, и сует нож под ребро, не дай бог нашему ребенку. Так что надо понимать, чтобы этого зла не было, его не должно быть изначально. И тогда никто не будет страдать, ни хорошие, ни плохие. Но сейчас хотелось бы уже от автоматов уйти, это как бы, я считаю, уже у нас пройденный этап, мы показали, что мы можем, и мы сдаваться не собираемся. Сейчас мы ездим по региону, по нашему, по Славянскому, и смотрим, как выбирают квартал. Активность очень-очень слаба, хотя есть. Моменты, есть такие улицы, на которых люди проявляют активность. И спасибо им за это. Когда мы подъезжаем, одну секундочку, можно еще раз? Когда мы подъезжаем небольшой кучке людей, они говорят: клоуны приехали. То есть они видят флаги, видят музыку, и они нас, честно говоря, воспринимают очень плохо. Но после того, как мы с ними общаемся 15-20 минут, они берут у нас телефоны, мы практически почти обнимаемся в конце. Нет, приезжайте, приезжайте, мы рады вас видеть. Значит, нам надо разговаривать. Не надо отталкивать друг друга. Пожалуйста, начинайте разговаривать с теми, кто хороший, с теми, кто плохой. С преступниками только разговаривать нечем, их надо судить. А пока человек не взял оружие, не начал стрелять, у каждого могут быть свои мнения. Разговаривайте, и всегда придете к одному и тому же. Например, вот эта улица Коммунаров, которая Рыбальчук в свое время сделал, заселил ее кирпичом. Она уже никакая, она уже разбита. А мы помним, что нам под низом коллектор, который, от которого зависит весь город. И если этот коллектор накроется, воды не будет нигде, по всему городу. И ремонтировать потом его будем мы всем городом. И с каждого человека, с каждого вытянут эти деньги на ремонт этот коллектор. То есть это социальные выплаты, которые прекратятся. Это больницы, в которых не будут покупаться лекарства для того, чтобы сделать этот коллектор. То есть мы должны все это прекрасно понимать. Это не проблема только тех людей, у которых сейчас там разрушаются дома. Это тоже наша общая проблема. И мы тоже будем начинать сбор подписей, будем писать письма, куда только можно будет писать, для того, чтобы наконец-то или отремонтировали мост на трассе, или отремонтировали мост на Восточном, для того, чтобы убрать тяжелые машины с этой улицы. Иначе это опять расходы каждого из нас. Ну, слова. Спасибо. Слава Украине. Спасибо. Я казав, велика людина, ми платимо, коли отримуємо їх результати. Квартальний комітет і найближча до людей влада у місті. Це перші порадники, перші помічники з вирішення найрізноманітніших питань повсякденного життя. Комітети повинні очолювати патріотично налаштовані, активні по життю люди, органи жителями вулиць, серед яких вони живуть. Ми вже, от як вже розпочав цю тему пан Василь Хоменко, у Слов'янську вже другий тиждень проходять звітно-виборчі збори голів квартальних комітетів. Відповідно закону України про органи самоорганізації населення та графіку проведення звітно-виборчих зборів,
органів самоорганізації населення, квартальних комітетів. Майже у всіх районах міста розпочалися звітно-виборні збори. До цієї справи підключилися небайдужі активні громадські діячі. Аналітичні погляди щодо стану здійснення виборів квартальних комітетів я хочу запросити до мікрофона небайдужу людину, патріота міста Слов'янська, Ларису Лисенко. Здравствуйте. Я являюсь председателем квартального комитета улицы, значит, микрорайон Северный у нас, улица Изюмская, улица Степана Разина, улица Чаплыгина, переулок Целинный, улица Циолковского, переулок Циолковского. Хочу сказать несколько слов о том, как проходят выборы у нас на нашем квартале, на нашем микрорайоне, в нашем микрорайоне. Значит, есть у нас такой горе-руководитель микрорайона Северный, Чернявская Любовь Петровна. Я почему горе-руководитель говорю? Потому что этот человек, понимаете, она уже, как вам сказать, 4,5 года показала себя с такой стороны, что всех ей плюют и говорят, нехорошие слова, что ты не каждый второй или третий житель города, нашего микрорайона Северный. Во время войны, когда давали гуманитарку, этот человек эту гуманитарку разводил по оптовым базам, по магазинам, сдавал их. В то время как люди, есть такие, что на микрорайоне Северном, умирали с голоду. А в тот момент, когда она их разводила и сдавала на оптовые базы. Теперь, по поводу собраний. Значит, было собрание на моем квартале 12 марта 2016 года. Собрание нелегитимное, потому как количество жителей, присутствующих на этом собрании, составляло... Даже 20% не составляла. И в то же время это Любовь Петровна Чернявская ухитрилась фальсифицировать эти выборы. Даже в этот момент, хоть и количество жителей не соответствовало тому количеству, которое должно быть. Значит, она несколько раз перегала это голосование, проводила несколько раз. В итоге, когда объявили, что я победила, она нашла подставного человека, половина людей уже ушла с собрания, проголосовали. Как бы победил другой. Но я буду добиваться, и сейчас добиваюсь, и на все собрания езжу, все снимаю, записываю. В том, что остановиться на этой должности. Вот. Значит, вчера я была на собрании по улице Менделеева, 48. Поэтому, значит, участку 250 домов находится. Присутствовало на собрании 19 человек. Любовь Петровна делает вид, что все хорошо, все нормально, присутствует, значит, проводили они собрания. Кто-то пытались выбирать. То есть я хочу сказать, собрание, которое проходило по адресу Менделеева 48, тоже нелегитимное. Потом было собрание повторно по улице Коротченко 20. Любовь Петровна схитрила, она собрала на этом собрании 3 квартала, то есть 750 домов. То есть должно было присутствовать как минимум 200 человек. На собрании присутствовало 23 человека. Все это записывалось, как говорится, есть и видеозапись. Тоже собрание нелегитимно. Сегодня я вместе с активистами ВИЧа приезжали на собрание, которое проходило по адресу Тургенева 11. Там на квартале 400 домов. На собрании присутствовало 24 человека. Также собрание является нелегитимным. Вот, понимаете, вот как начинаются выборы? У нас еще выборы в парламент, вот начинается с маленького. То есть если фальсификация присутствует на кварталах, далее будет еще выборная конференция, говорит нашего руководителя Чернявской. И так оно будет продолжаться дальше. Фальсифицироваться будут и дальше выборы, то есть и в более высшие категории власти. Поэтому я. Почему? Ну, вот что еще. На 4 часа сегодня еще одно собрание будет на микрорайоне Северный. Я приглашаю всех активистов поехать, поприсутствовать, посмотреть, как там будет проходить собрание. Я уверена, что и там будет присутствовать фальсификация, и все это будет нелегитимно. Украина обрала европейский шлях. И однією из умов нормального цивилизованного життя є прозора діяльність нашої влади. Ні для кого не секрет, що найближчі міста, такі як Краматорськ, Лиман, Бахмут, вже зараз почали працювати за новою системою «Прозоро». Ця система допоможе нам, простим українцям, відслідковувати роботу державних установ щодо того, як використовуються державні кошти. Про це трошки детальніше розкаже громадський діяч, активіст громадської організації «Гуртом Слов'янськ» Олександр Берименко. Євгенія,
трохи сказала взагалі, як це виглядає система, але я почну здалеку, як то кажуть. Два роки тому, майже два роки тому, у Слов'янську сталася подія, яка була начебто локальною, але сталося так, що вона сталася доленосною не тільки для всієї України, а й для світа в цілому. Слов'янськ захопили російсько-терористичні війська. Держава намагалася з самого початку якось вирішити цей конфлікт. Звичайно, силовими засобами, бо іншого шляху не було. Але тоді на заваді стали якісь жінки з дивними картинами, якісь чоловіки без зброї, які кидалися під БТРи, танки, кричали, взагалі заважали виконувати роботу силовикам. І ось за спинами цього живого щита нарощувала міць ця вся терористична братія. І саме завдячуючи в лапках цим людям, сталася в нас в країні велика війна. І ось події, які сталися на позатому тижні у виконкомі, на спільному засіданні, чомусь нагадали мені ці події дворічної давнини. Відбувалася комісія, де самопомі, депутати місцевих від самопомочі висунули пропозицію про дострокове підключення Слов'янська до цієї системи Прозора. Ця система дозволяє головне те, що вона робить усі державні закупівлі, тобто витрачання бюджетних коштів, прозорим і виключає корупційну складову у цьому процесі. І дуже дивно було побачити живий щит, який був два роки тому у одному із кабінетів, ну, при цьому засіданні. Цей живий щит складався з керівників підприємств, керівників відділів виконкому, які з аргументацією, начебто, ми не можемо розібратися з цією системою, продавці не хочуть до неї під'єднуватися, ну і такі інші аргументи, які, як для керівників, які працюють у 21 столітті, ну, як мінімум, виглядає дивно. Але в той же час за спинами цих керівників зростає така страшенна гідра, така страшенна, я навіть не можу тих слов вигадати, якими можна характеризувати цих людей. Ну, тобто, ОПО-блок, який ми всі в лапках полюбляємо, виступив проти цієї системи, тому що ця система їм заважає красти, просто красти гроші. Їм не сподобалось, що їм намагалися заборонити красти з 10 тисяч. Їх влаштовують тільки, якщо їм можна красти з 50 тисяч, і тільки на цю цифру вони погодились. Звичайно, самопоміч не погодилась з цим, і рішення взагалі про використання цієї системи Прозора з 1 травня було відкладено. Тому я пропоную кожному з вас, кожному, хто зустрічається з депутатом, кожному, хто зустрічається з керівником виконкому, питати, скільки ви зустрілися, спитайте, скільки вкрав, скільки ти вкрав сьогодні, скільки ти крадеш завтра. І якщо можна, це гроші наші з вами, кожного з вас. Кожен з вас платить податки, кожен з вас платить державі якісь гроші, на які має право в майбутньому. І оці люди, які зараз відмовилися від використання цієї системи, намагаються їх просто вкрасти. Тому спитайте просто у кожного з них, скільки ти вкрав моїх грошей. Може, хоч це допоможе, хоча я сумніваюся. Ну і я пропоную все ж таки, якщо тут є громадські організації, написати кожній громадській організації звернення до депутата, якого вона вважає, як мінімум, здатним до спілкування, з проханням все ж таки підтримати звернення самопомічі
чисто від себе скласти такі звернення і впровадити цю систему як вимога раніше. Тому що гроші, коли прийде 1 серпня і ця система буде запроваджена в будь-якому випадку обов'язково, може просто не залишитися, бо їх розкрадуть. Слава Україні! Героям слава! Я в доповнення хочу сказати, що зараз проходять тендера на відновлення 2 общежитій і дали вже розробляти, ну, в роботу запустили ці. І там є оговорка, що при складанні цих тендерів не можна допускати СМІ. Там потрібно, щоб це все проходило тихо, щоб не висвітлювалися ці тендера. Щоб була акредитація і справка тренерула. Отак. Щоб були всі в курсі, що це знову проходить в закритому режимі. Слов'янська не ставила цю тему в ризу внимання, тому що кошторисна документація, які на дані, які документи, вони не пройшли взагалі експертизу. До чого? Це там кілька зауважень, навіть з моєї сторони, як спеціаліста, нема обробляння деревини, це ж ви знаєте, протипожежна безпечність. Ну, я хочу вам сказати, щоб ви не волновалися. У нас є ініціативна група, є контролююча група, і ми займемося, хоча вони спішили це зробити до 1 квітня, до того, як вводиться система Прозора, ми їм не дамо. Ми, значить, цю групу плануємо там середа-четвер піти затребувати собі цю документацію і будемо слідкувати за ними, щоб не було правопорушень з їхньої сторони. Хоча ж ви знаєте, вони все одно там і відговорок куча, ну ми будемо ходити з камерою і будемо за ними слідкувати. Ну так що. Моя родина забилась серденьком в грудях, пригнулись до землі коліна, а очі плавають в сльозах. Слов'янськ, Слов'янськ, як гарно ти по річці Тору, по рівнині розкинув пишні садки, квіти пахучі по долині, і так красуєшся собі. Слов'янськ – це Україна. На зборах ініціативної групи громадської ради. Слава Україні! Всі, наверное, вже знають, що проходить у нас ініціативна група, проводить собрання кожен четвер. І вони практично вже завершились. У нас в четвер буде останнє собрання, буде общее собрання вже общественного совета города Слов'янська. І на учредителі, да, города, ну, собрання учредителі. Тобто, як би будуть ті люди, які вже будуть приймати, назначати руководителя і так далі. І от не всі туди вошли. К сожалению или к счастью, но не все вошли. И очень многие рвались там, значит, пытались провести несколько своих организаций для того, чтобы иметь несколько рук. Кто за этим делом следил, тот знает. И вот на одном из последних собраний был небольшой как бы то ли конфликт, то ли ну, спор с Натальей Константиновной Поповой. В общем, хорошая боевая девчонка наша, которая работает у Левита, и все это тоже знают. И мы себя там вели, может быть, даже не очень корректно. Я хотел бы, пользуясь случаем, извиниться за такое поведение наше, не совсем красящее нас как мужиков. Вот. Но в то же время мы не с ней боролись. Мы боролись все-таки с тем баблом, извините, которое есть в городе Славянск. Я по-другому просто называть не могу. Если я буду сейчас фамилию называть, у меня до вечера, наверное, не хватит времени. Кого-то забуду, обидеться. То есть приходим опять к тому, что деньги правят миром и городом Славянском. Вот, ну, не хотелось бы вернуться туда, с чего мы начали. Поэтому того же Анатолия Левита мы не собираемся пропускать в общественный совет как самого главного и одного единственного. Поэтому мы пытаемся сделать, чтобы от каждой организации было по одной руке, ну максимум по 200, если кто-то что-то с кем-то дружит. Чтобы сколько людей было, столько и мнений. А не одно мнение Анатолия Левита, опять-таки, или еще кого-то. Значит, поэтому пусть не обижается на нас. Еще раз приношу извинения Наташе от себя лично и от всех парней, которые присутствовали там в зале.
которые, может быть, не совсем корректно себя вели, и смеялись там, и, как там это говорит, троллили, да? Мы никого не троллим, мы пытаемся защитить, опять-таки, право тех людей, которых я к баблу не отношу, а просто к нормальным людям, и которые все-таки хотят изменить жизнь, а не увеличить свой достаток, набить карманы и потом не знать, что с этим делать. Слава Украине! Героям слава!